Święty Ignacy narodził się w 1491 roku w Loyoli, w Kantabrii. Після навертання до Бога отримав теологічну едукацію в Парижі і там зібрав перших святородів, які він заснував так зване у Римі Товариство Єсуса. Супольність святородів, яка ще називається єзуїти. Святий Ігнацій Лойола так само автор вельми великих і вельми відомих творів духовних у Костьолі, про духовність. Одним з вельми відомих є ось так звані ігнатіанські реколекції, які концентруються на тому, коли може чоловік розпознати у його житті і поглибити Божу присутність. Про заступництво Святого Ігнація podczas Świętej Eucharystii my będziemy modlić o życie wieczne dla pomierłych Walerii i Józefy, prosić, żeby Bóg przyjął ich w swoje władarstwo i darował wieczną radość. A na początku tej Eucharystii pierwsze prosimy Boga za naszą słabość i zaniedbanie. Spowiadaj się. Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешили я думаю, словом, учинком и занятием. Моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейший, за всеми Пану Марию, усих ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолитесь за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Богу всемогутній, і відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимося. Спрадвічний Боже, Ти покликав Святого Ігнація Лойолу, как він служителя Божої слави ім'я Твоего. Учини, как мы, по Его прикладу и с Его допомогою, имкнувшись до святости на земле, отримали вино хвалу в небе. По распаду нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і владаєш в єдності Духа Святого, Бог про усі віки вічні. Амінь. Читання книги пророка Єремії. На початку панування Єакима, сина Йосії, короля Юдеї, було скеровано слово Пана до Єремії. Так каже Пан: «Стань на двори дома Пана і всім городам юдейським, які приходять поклонитися у дом Пана, скажи все слово, що я загадаю тобі, і не одимай ні слова. Може, послухають і отвергнеться кожний від злого шляху свого. І я стримаю дитство, якое задумав учинити їх за древні їх учинки. Скажи їм так, каже Пан, коли не послухаєте мене і не будете поступати по волі закону моєму, що я дав вам, коли не будете прислуховуватися до моїх слуг, пророків, яких я, встаючи з ранку, посилаю вам, хоч ви не слухаєте, тоді я зроблю святим домом, як Сіломом, а цей город перетворю в прокльон для всіх народів землі. Святари, пророки и весь народ чули, як Єремія говорив в этой слове в доме Пана. Коли Єремія закончил говорить все, что Пан
Ty, Panie, nie śmierci. Na można proroczów, Ty кажеш у ім'я Пана. Як силом буде гетий дом, а город гетий буде знищен, что не застанется жителом. И собрался весь народ супроти Иеремии в имя Пана. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Пожалуйте, Пане, у своей милосердности. Пожалуйте, Пане, у своей милосердности. Ты, кто ненавидит меня без причины, больше голосов на моей голове. Умазывайте мои подступные вороги, что переследуют меня. Тия богини над Тобой, чего не скрал. Пожалуй, Пане, у своей милосердности. Делится ветер, плюснева огонь, подборной запокрыла. Я стал чужинцем для братов моих, чужинцем для сынов моей матери. Борбливость обдомит моим з'єднає, і зняваги тих, хто тебе зневажає, пали на мене. Пожалуй, Пане, у своей милосердности. Я услышу до Тебе мою молитву, Пане, у час ласкавости Божия. Пожалуй меня в великой своей милосердности, у правде Твоего избавления. Пожалуй, Пане, у своей милосердности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Пана триває навеки, і геть слов не здобре нам вішаная. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія по Матвія. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус прийшов на свою батьківщину і учив у синагозі їхній, так що вони здивлялися і казали, а откуда його эта мудрость и моц? Ці не сини Тісляра, ці не Ягови маті зовут Мария, а братов Яковних Якуб и Юза, Симон и Юда, и сестры его, ці не все серед нас. Откуда же у його все это? И сомневались. А Иисус сказал, не бывает пророка без пашана, ибо только на батьківщині своей и в доме своей. И не учинил там шмат судов за неверие их. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Что не дало гэтым своякам убачить у Єсусі Христа, убачить Месію Сина Божого. То же самое, что не дало людям, у юдеї, убачить у Єремії слово Пана. Вони засородилися над тим, що для них було безпечно. Вони мали свой стиль життя, мали свой способ глядя на свет. Они ведали, что коли есть А, то повинно быть Б, что черное не может быть белым, что древо не может быть как железо и так далее. И во всем этом были переконаны, был их
життя. І вони настільки перестали відчувати Пана, що зійшли з його місцями. И в тот момент, когда Бог хотел их вернуть, и они уже не хотели вернуться, бо боялись. Бо жить, по воле слова Пана, это значит жить часами вот такой непевності. Непевності, тому що те, що нас промовляє Бог, часами може бути зовсім іншим, ніж нам видається. Те, що промовляє нас Пан, може бути зовсім іншим, ніж ми у Бога собі уявляємо. Ісус прийшов до своїх, і вони бачили його як сина тісляра, сина Марії, свояки, якого живуть посеред їх. І що б їм не казали, вони бачили його сина тісляра, тому що не могли повірити, що той, кого вони ведали, може бути кимось більшим. Так є в нашому житті. Покуль мы не поверим в это, что Бог может быть кем-то больше. Покуль мы не выйдем из своих схем и не откроем Боже, что Бог есть нашмат больше, вышедший и нашмат разнастайный, ніж нам выдается, разнобоковый, мы будем жить в своих схемах, и эти схемы будут нас забивать. Сегодня мы отзначаем вспоминание святого Игнация Лайолы. Это Игнация – человек, который жил, был рыцарем, и который жил поводле конкретных схем. Он был очень добрым рыцарем. И это рыцарская кредо, это способ жития рыцаря, и он был участником его життя. И он поводле его звучит жил. И только в тот момент, когда смог вывести пазл, коли бачив обличчя Христа, тільки в той момент він змог прийняти правду про те, що Христос у його житті може зробити сюди. І саме цікаве, що Христос, коли прийшов в життя святого Ігнація, він не змінив його совість. Він як був рицарем, так рицарем застався. І тому, наприклад, спосіб життя товариства Єруса, и оно вельми сурово и часами припоминает склад життя рицаря. Потому что святый Игнаций хотел то, чем жил, перемененное про Христа, и он уклал так само на своих братов. Бог приходит, и Бог денежит в нашем житті. То, что от нас залежит, это зробити крок к Богу, дозволить Богу відгорнути перед нами зовсім іншу, нову чесне життя. Не горшу, не лепшу, іншу. І дозволить, як цей досвід почав змінятися. А він почне, коли ми його пустимо в своє серце. Про заступництво святого Игнация Лайолы, пресвитера, вознесем до Бога в молитве потребы всех людей. Молимся за всех христиан, чтобы они выполнили ученики любові для більшої хвали Пана Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за консекрованных особ, чтобы они своими учениками и любовью привели до Христа и много больше людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за народу всякого света, щоб вони позбігали насилля і війни, які несуть смерть і знищення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за соборність єзуїтів, щоб вони вчили Божий народ послухняності Богу і Його наміснику, Святому Отцу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлих, про святую Евхаристию, особливим чином за померлого Валерия и померлого Юзефу, просим, щоб Бог подарив їх пробаченням грехов і довів до єдності з собою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, присутних на этой святой мши, как мы нестомно похватились про святость нашего життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, выслухай наши молитвы про заступництво святого Игнация Лайолы, учени
каб мы, живучи по воле Твоей правды, усім своим життям прославляли Тебе. Раз Христа, Пана нашего. Молитесь, братья и сестры, по мою и вашу, прямо на Бога и Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийняв хвалу з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на каждый нам и всему костел святого. Пане наш Боже, прийми ласкаво отвертные дары, які ми Тобі приносимо, отдаючи пошанку Святому Игнацию, ученикам Найсвятейшої Таїниці, яка по Твоїй волі з'являється границею всілякої святості, освятила нас у правду. Раз Христа, Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серця. узносим им добра, Подякуємо Пану Богу нашому. годно это и справедливо. Сопробуй Бог праведний і справедливо, слушно і збавенно, как ми завсюди і всюди Тобі складали подяку, Пані, Святий Отче, всемогутний вічний Боже, раз Христа, Пана нашого. Ми з радістю даємо пошану Святому Ігнацію Лайону, якого Ти дав як даного пастора для Твоєго костюла, Твоєго народу. Прикладом Його побожного життя Ти нас узмацняєш, Його словом і нас получаєш, а про Його заступництва отуляєш нас Твоєю вірою. Тому за Нього і з усіми святими ми прославляємо Тебе, разом з ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вершине, благословенный Тот, кто приходит в имя Пана, Госанна на вершине. Соправди, Боже, Ти святий і справедливо хвалиться для все Твоє створення, образ Сина Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освежаешь, и неспинно собираешь народ свой, как от восхода солнца и до запада, складал имени Твоему чистую офиару. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти эмоцию Духа Твоего в этой дары, які ми принесли Тобі на хвялу, как стали святыми, телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав стесняться, как это таинство. Воем Твою нож хлебу выдадим, взял хлеб, и подяку Тобі складаючи, благословил, ломал и раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте из этого все, бо это есть тело мое, якое за вас отделено».
Подобным чином по вечері узяв келих і батько, складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яке за вас і за многих буде пролито для відпущення гріхів. Гэта чините на мою пам'ять». Гэта великая таинница. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа хвале. Пане, вспоминаючи збавши муку Твоего Сина, так само Його чудовне воскресіння в небавшись, і чекаючи Його другого приїздя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую и святую вяру. Взглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его как вяру, какую Ты пожадал быть им постигнуть. Да сколько мы, возносенное телом, хлебёю Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом во Христе. Нехай Він сам учинить нас вечным даром на Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими. Найперш Найсвятейшей Панне Богородице Марии, со святым Юзефом, ей обратником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Игнацием, святым Франтишком и усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебя, Пане, нехай гэтая вера нашего поеднания принесе всему свету спокой и избавление. Будь ласкав умазывать у веры и любови костел Твоих перекрывой на земле. Со слугой Твоим, Папом нашим Франтишком, бископом нашим Тадеушем, с усими бископами, усим духовенством и усим народом Тобой откупленным. Будь милостив до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добровой же ласково з'єднай з собою всіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлых братов, сестер и усіх, хто власне Твоє дошел з этого світу, милостиво прими благодарство Твое, где и мы сподяемся быть, как раз с ними завсегда радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого одобришь свет, усякий доброты. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, образ усі віки вічні. Аминь. Молимся на Отце Небесном, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, Который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводи нас в спокусу, а избав нас от зла. просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласково спокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были за всю любовную греху, и заховай нас всякого неспокою, через исполнение счастливой надеи, и прести избавца нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой подаю вам». Просим, не изложай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкав с Бога с Твоей волей одарить их супокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пане, нехай завсегда будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий,
Вось брат Божий, вось той, хто дари на себе грехи и свет, благословленный покликанный на вечернюю. Пане, я не могу, как ты вошел на меня, а я скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Пан каже, я пришел кинуть огонь на землю, я же хочу, как выношу запах. Все вкусно. Все вкусно. Все вкусно. Все вкусно. Молимся. Ласковый Отче, благодарю Тебя от первых хвалы и подяки за то, что Ты дал своему костелу святого Игнатия. Просим Тебя, нехай Евхаристия нас умацует, как мы все любители Твоей большей славы и могли Тебе вечно прославлять меня. Раз Христа, Пан наша. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Святой, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокой Христа. Дякую Пану Богу. Твой один есть Бог, в храме я молитву дом, стань на колени.
грешным, терпел вину смерти нашей. Вот я слуга Панская, Яхай не станется пороге Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, терпел вину смерти нашей. А слово сталось телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, терпел вину смерти нашей. Вечная Отчина, дай им память, а святловечная мягкая святость. Вечная Отчина, дай им память, а святловечная мягкая святость. Вечная Отчина, дай им память, а святловечная мягкая святость. Мягкая споживается, упокой вечно.